Вітаю, друзі! Я Віталій Порт. Російський президент Володимир Путін нарешті сказав, чого він хоче від України. Від України насправді нічого. Ніякої України він просто не бачить. Він прагне бути збирачем земель таким, яким був російський імператор Петро І. Путін виправдовує дії імператора на теперішній півночі Росії. Говорить, що. Петро І нічого не захоплював, бо це завжди була історична територія слов'янських племен це брехня. Та територія, на якій зараз знаходиться Петербург, це колишня Інгерманландія, історична територія фіно-угорських народів. Про росіян на цій території нічого не було відомо, аж до того, як Петро І не захопив ці землі у війні зі Швецією. І, до речі, навіть до 30-х років ХХ століття всім було відомо, що на цій землі живуть фіни. Петербург був оточений фінськими селами і фінськими назвами. Тільки сталінські репресії остаточно знищили Інгреманландію. Путін, як людина, що народилася у Санкт-Петербурзі, має про це знати. Але йому абсолютно все рівно. Тому що для нього головне це захоплення, завоювання. Те, що робив Петро І із корінними народами півночі Росії, для нього взірець. І хіба не те саме відбувалося після захоплення Криму і Донбасу? Хіба не те саме ми бачимо у окупованому Херсоні? Воля людей, воля народів ігнорується заради амбіцій російського правителя, який хоче перемістити і власну країну, і нас з вами у середньовіччя, саме тому є таким важливим. Те, що роблять українські збройні сили, намагаючись звільнити місто за містом, селище за селищем, вони повертають Україну у 21 століття сторіччя з тих часів, коли можна було безкарно знищувати цілі народи, не дозволяти їм розвиватися і жити на власній землі.